Так, а ось наш сніданок смачненький. Да. У нас молоденька картопелька з йогуртом, зеленню, ляшечки курячі. Ось і вілки. Зелень. Да, вілки, зелень, огірочок, цибулька. Чуть-чуть цього знайшли. О, редиску. Редиску, да. Ага, трошки ось. Там понаходили ще. Все, от сідаємо снідати і щось будемо робити. Да, всім смачного. Так, я вирішила перечистити у той горошок, що вчора назбирала. У мене буде зараз цікава робота. Включу якусь штуку по цьому, по комп'ютеру. Та буду. Ой, господи, невдобно з камерою перебирати. Ось бачите. Думаю, закатати декілька баночок. Будемо дивитися, бо заморозка в цьому році, ви ж бачите, яка. Так, ну невдобно, понятно, да? Не дай Боже, не буде світла, то як я буду потім з цією заморозкою? Потім його переварювати вже буде пізно, після заморозки. То краще... О, що це в мене? Він порчений? Ні, я іспугалась, думала порчений. Так що буду зараз чистити? А Коля струїться. Ну що, горошок перебрала? Ну, баночки дві, може три вийде. А ось сходила на цей нагород, дивіться, що. Це ж малинка. Підемте з вами, Колю пригостимо. Дивіться, яка гарна. І вже її багато. Вже можна йти. Ой, збирати. Боня, що ти біжиш? Прямо поперед мене. Що там, де він взагалі, той Коля? Киця! Що ти там? Де ти? Тут? А? Тут ти? Куди? Зайнятий? Звісно. Диви, що тобі просто. Що? А. Бери бігом. Бігу. А ти побула? Да, да, я тільки що там була. А, так давай, я, мені неудобно, я ж тут тянусь. Зараз упаду. Ну що в тебе, як справи? Ну, мішалку запер. Все-таки вирішив запирати мішалку? Звісно. Бо думали тут прийом відкрутити. Ну і що, не вийшло відкрутити тобі його чи що? Впадло було. Не хочу, там вата. Тут не хочу зв'язуватись з ватою. А я ножку проколола. Та ти що? Да. Ну, бо хтось там воно обрізав, чи що там, абрикосу, чи що ти обрізав? Жо. І ветки хто покидав мені? А там же на ній оці, ці, он там, на ножку. Кошмар. На колючку. Вона прямо встрягла мені в тапку. А ти що сюди прийшов? Жук-Ванюк. Жук-Ванюк, що ти ото хвостиком машеш? Тікай отсюди. Скажи, тут прохолодненько. А? Продовжуємо, продовжуємо. Угу. Скажи, тут прохолодненько, бравенько тут. Скажи, там везде жарко. Жарко, совершенно жарко, невозможно. Да, воно хорошо, хоч трошечки сонце ховається за тучками. Бо якщо б не ховало, спека неможлива. Просто неможливо. Да. Все, Киця тут продовжує. А ти басейн включив чи ні? Да. А, ну хорошо. Я теж буду щось робити. Горошок законсервувати треба. По бирику. Акуратно ти цю не відірви. Угу. Все. Погнали. Що? Ти, свин. Свин свинушний. Да, тут, кстати, прохолодно. Класно. Ой, трояндочки обрізала, вони прямо аж так. Ух. Ух, розквітли. А цей квіт міняється, якийсь він, то він зараз він вообще оранжевий якийсь становиться. То був, я ж кажу, що він був спочатку, як я його купила, він такий лососевий якийсь був. Такий цікавий. Тепер він воно становиться якийсь оранжевий. Це щось з чимось. Я в шоці. Ну тут жовтенький, да, такий він і був. Тут такий і був. І тут такий був. О, воно вже обрізати треба. Воно. Мені сказали, написали, що що ти зробила такі самі ногті, які були. Нічого не такі самі. Дивіться. У мене ногті були, як оця роза. Так, щось потухло. Як оця роза. А тепер, бачите? Як оця троянда, вірні. Такий яркий. А тепер бачите, троянда така, а ногті такі. Блін, була на городі, грязні ногті. Це ж лазило там. То полівалки переключала. Я ж кажу, обіцяла і дощ, а я так подумала, що доща не буде, то взяла та постирала. Що робити? Ой, господи, як жарко воно. Жарко при жарко. Жарко за жарко. Все, погнала щось робити з горошком. І на вечір, якщо дощаних случиться, ще можна йти збирати. Він якось назріває дуже швидко. І полуниця вже назріла, блін. Коротше,
дофіга всього. Що ти там вже знайшов? А ну брось камушок. Я тобі дам. Нізя камушки. Нізя. Річман. Камушки тягає і все. Хоч ти тресні. Засранець. Коля мені подарунки поприносив. Це ж старої хати у нас. Ці рушнички. І пакет, в якому вони стояли, прямо прорвався. Він то лі від старості, то лі що. І ось він каже, перестіруй, бо там були такі дирки. Каже, може там і миша, ось, бачите, грязне. Може і миша залізла, і ще щось. Ну, коротше. А ви знаєте, що за рушничок? У мене є фотка, там, де Даша тільки народилася, я його зберігаю навмисно. Це тільки Даша народилася, я її загортала в цей рушничок. Прикиньте? Скільки йому років, да, ще вже 25. А цей рушник в нас був ще, ну, як я була, ну, не мала, звісно, але я його помню. Це ще мама купляла, це не ми купляли. Прикиньте, крутяк, да? Клас, вообще. Згадка. Супер. Коротше, це все перестирати треба. Йо-моє. Ну що, дівчатка, бачите, у мене навіть немає можливості щось для вас засняти. Зараз ось промила горошок, зливаю це все неподобство. Здравствуйте. А де моя сіта? Де моя сіта? Так. Я вибачаюсь, що мало знімаю, але в мене то стиральна машинка, то ще щось кипить, то ще щось робиться. І це, звісно, ось ви бачите, зараз і чайник поставлю. А що чайник? Це ж погано. Він зараз буде шипіти, кипіти і нам мішати. Ой, як я консервую горошок, я викладу відео, мабуть, сьогодні. Я візьму, так як нема в мене часу знімати новий рецепт, візьму зі старого каналу, переозвучку зроблю та й все. Саме головне, міряю горошок ось такими баночками. Ось, півлітровими зразу. Класно, так назбиралося горошку, хоча б навіть 2-3 баночки. Закатав собі і потім зимою так добренько. Взяв собі баночку чи для салату, чи для супчику, чи ще для чогось. Заморозка, ну, ясне діло, що заморозка це круто, він остається свіженький, але якщо будуть відмикати цей світло, то що той морозильник. Зараз в мене водичка закипить, я залью кипятком, проварю 20 хвилин. Дівчатка, але ж горошок повинен бути такий вже не молочної спілості. Він повинен жити такий плотненький, вже коли сладость свою таку трошки втратив. Оце самий буде класний горошок. Ось, і проварить це все 20 хвилиночок. Коротше, відео я викладу вам. І попробуйте зробити. Це дуже-дуже класний рецепт. Просто обалденний. І він виходить смачнесенький. Ну що, ось вже і горошок готовий. Як завжди, бачите, я вже і палець собі поранила. Ось. Ну я вже намазюкала своїм чудо-средством, яке я вам так і не показала, так? Зараз засніму. Точно засніму. Все, бачите? Оп, і є. Ось так я працюю. Колоночку врубив, навіть якщо світла немає, вона в мене на акумуляторі, так що просто клас. Так, ребятки, ну що, 4 ряда зробив. О, з арматурою, поняли, вкидаю арматуру на всяк випадок, ну і в баню, блін. О, виходить через 2 ряда, поняли? О, тут просто подумав, потім відріжу, тут хотів відрізати зразу. Світа не стало. Понятне діло, ради цієї штуки генератор запускати не будеш. От. То якраз тільки замішав, поняли, і світ вирубили. Ну, отлично. Все, ще плюс 4 ряда. Получається, ще 2 ряда. Ага, фіга. 2 ряда буде дофіга. Блін, навіть не знаю. Коротше, ладно, то подумаю, потім вам розкажу, що буду зараз розказувати. Не знаю, що розказувати. Тут уже ось, бачите, тут эту штучку перекрутив, підняв. Небагато, блін. Ну, нічого. Я завтра її доділаю. Надо щось то лі доліпити зверху. Бо розбирати-то завтра нельзя буде. Хоча, ні, лучше не розбирати.
Да. Надо щось доліпити, щоб догнати до цього ж, до цієї верхушки. Ось так. Там уже, як бачите, добренько. Схватилося. О. Коротше, все. Далі на завтра, бо 4 ряда це і так до хера. Воно ж, ну, схвачується, то воно схвачується, але ж не так добре, як хотілося. Щоб нічого не нарушити. Ось. Та й, блін, крайне вже невдобно було зі стула працювати, то треба щось тут намастити. Бігаю, шукаю, коротше, по двору шлакоблоки. Ну, поки хватає. Не знаю. Оце хватило, зараз буду і далі дивитись. О. Виходить, один ряд йде 6 блоків без подрізки, другий ряд, виходить, 5 блоків і один на подрізочку. От, на дві сторони, як бачите, да? Так що такі пірожки. Я знаєте, що подумав, ребятки? Може замінити цю балку. Ну, цю балку, бачите, вона вон там була то лі підрізана, то лі що. Зараз покажу поближче. От, чи це воно... Да, це вона репнула. Я не знаю, її, коротше, підрізали. Поняли? Начали різати, а потім, напевно, передумали. І, коротше, в цьому моменті вона тріснула, бачите? Боже, як вам темно, треба отак, отак знімати. Ось все, бачите, що воно робиться? Не знаю. Я не знаю, потім сюди кусочок, бачите, хтось прибив. Що воно таке? Коротше, ну як, у мене думка така. Цю балку можна зняти. Вона ніякої зараз ролі несущої не грає, вона висить. Поняли? Вона висить. Можна її нахрен зрізати. І, виходить, підігнати. Підігнати наші стіни до рівня балки і загнати туди балку. Якось так. Блін, не знаю, коротше. Давайте, буду робити, вам покажу. Оба! Там побачимо. Ну, то, що ще два ряда, це точно треба класти. О, тут, блін, ну, як бачите, ось оці два ряда. Оп, вони влазять туди, да. Все, ребятки, на сьогодні тут все. Далі не знаю, чим ми там займаємося. Ось, ну, тут уже добре. Всім доброго дня, ранку, вечора. Ось сьогодні 12, 27 градусів. Ночі щось моросило, натягувало, гриміло. Ну, гриміло так добротно, я вам скажу. Але, як бачите, дощу не було особо. Може, десь і був рядочком, але у нас щось нічого тут і не було толком. То хорошо, що кицюня бігала вчора зі шлангами та поливала. Ось, навіть тут ось трошечки полила, залила кабачки, коротше, перчики, ну все. Все прийшлось поливати. День був хороший, пасмурний, а дощу не було. Ось, тому все поливаємо самостійно. Самостійно, ось, бачите, будь ласка, де ось поливалочка, дивіться. Ух, земелька мокра, бачите, мокра. А ось, бачите, ось вона суха. Ну, щоб ви розуміли різницю. Так, що наша капелька? Що наші огурчики? О, ушла. Тиба, пішла. І о, дивіться, який пагорб мокрий увесь. Бачите? Видно, да? Весь пагорб, дивіться, промочило. Добре. І ще й не вся пішла, дивіться. Ще сантиметрів 10 є води. І дивіться, бачите, як я покрасив бочку? Я не розумію, чому така полоса. Ото появились капельки, поняли? Ото появились капельки. А потім вони якось взяли і розтягнулися. Коротше, зараз її, знаєте, що я зроблю? Відключу, зілью воду і ще раз задую, ну, ці міста. Бо тут десь, може, я по одному разу просто пройшов, а десь по два. Іспользував почти всі балончики. Спочатку, коротше, красив білим, оставалась біла краска в балончику, забризкав, що було. Потім, коротше, ґрунт автомобільний ще пригору красив, ось, підкрашував. Теж весь пішов ґрунт. І сама вже краска,
Тож теж на пригору куплялась така от сіренька, серебриста. Ні, не серебриста, сіра. Сіра. А взагалі цвіт, який там, він цвіт, якась сніжна королева, короче. Такое діло. То, короче, то пішло на бочку. Ось, і як бачите, все одно ржавчина пролізла, блін, зараза. При тому, що, що ж виходить, бочка-то була геть чистенька. Я її помив добряче від масла, і все, і зразу появились точечки ржаві. Так, сьогодні ми хочемо зібрати полуничку. А що у нас тут по полуничці? Так, я не розумію. Так, ага, це тут стояла поливалка і захватила полуницю, да? То одна частина, бачите, мокра, друга не мокра. Ой, да, звісно. Ну все, полуничка відходить. Відходить, це, мабуть, буде останній раз її збір. Збір останній раз, бо, як бачите, ось, бачите, цвіточки були і все. І немає. Ну, тобто, далі не наростають. Нема там щось, нічого. Що я знімаю, блін. Треба через камеру дивитися, я наоборот. Так що, ну це, мабуть, буде останній урожай. Оба. Так що так. Ой, ну добре, хоч бачите, помідорки не треба не ходити, не поливати. Помідорки і огурці у нас будуть на капельки. І це дуже добре. Можна було б і весь огород захренячити капельку, я вам скажу. Ну тільки ж треба все саджати по такому сценарію, як бачите. Щоб отакі були полоси. Тоді можна все розкладати. І все буде добре. Так, а це що у нас? Відбій чи начало? Я вже запутався. Всю ніч вони щось. То відбій, то начало. Всю ніч пускали по нам. Не знаю, звісно, що там, куди там. Так, ну що? Ух! Таки ця додавала сюди цього. Як його, блін? Удобріння. О, та воно, бачите, все осіло, ю-моє. Так, ладно, не буду на мозги вам дійствувати.